Ми продовжуємо рибалити на Горині. Чудова річка, непередбачувана. Чарівна природа на її берегах і різноманітна риба в її водах магічно приваблює рибалок. І ми не виняток. Рибалимо за допомогою фідера, штекера та болонською вудкою. В минулій передачі Володимир показав та розказав, як правильно приготувати різні види прикорму, кулі класичної прикормки та з живою складовою, і розклав та налаштував штекерне водилище. Розкривши деякі секрети фідерної рибалки, минулого разу Віктор продовжує ділитися своїм досвідом та знаннями. Ось ми зараз покажемо, як закидається безпосередньо фідерна оснастка до води. Ось, власне, що з себе представляє фідерна оснастка. Елементарно. Вудлище з тоненьким кінчиком, з кільцями. Так? Чутливий кінчик, він показує дуже навіть чітко покльовку маленької там верхоплавочки. Катушка, в даному випадку у мене стоїть тут ниточка, і оснастка дуже проста. На нитці робиться такий відводик, на карабінчик чіпляється кормушка, і в залежності від течії, від водойми її запросто можна поміняти. В арсеналі кожного риболова має бути там 20, 30, 60, 80 грам, і в даному разі це 60-грамовочка. Так? І стоїть поводочок, от його довжина. От його довжина у мене десь порядка 60 сантиметрів, волосінь 0, 12 діаметром і крючочок 14 розміру, дуже маленький. Власне, під час покльовки сигнал від крючка до кінчика вудочки дуже чітко передається. Кормушка тут не бере участі, тому що прямий ход іде від поводочка до кінчика. Зараз насаджую, наприклад, кукурузочку. От сьогодні я зловив щойно два голавлика, абсолютно вони впевнено клюнули так, що вудку просто затягують воду, і кормушечку набиваю по тій же ж технології. Прикормка, кукуруза, прикормка. І закидаю вудку. Найкращі товари для риболовлі та відпочинку у новому сезоні від фірми «Флагман». Сквадрон «Карп Фідер». Фидерное удилище предназначено для ловли карпа. Это высококлассная снасть, которая, как и все лучшие представители удилищ данного назначения, отличается прочностью и гибкостью. Удилище нельзя назвать классическим параболиком, его строй скорее средне-быстрый. Но при этом бланк в состоянии гнуться под нагрузкой до самой рукояти, парируя рывки рыбы. Мощность удилища вполне достаточна для сдерживания подсеченного трофея. Сквадрон Carp Feeder позволяет выполнять дальние забросы различных оснасток без риска обрыва оснастки. Гибкость удилища способствует тому, что при мощном забросе прикормка не вылетает из закрытых кормушек и даже не слетает с открытых методных катушек. Сквадрон Carp Feeder абсолютно без ограничений можно использовать для ловли фидером не только карпа, но и любой другой рыбы. Удилище оборудовано качественной фурнитурой и поставляется с тремя сменными вершинками номиналом 1, 2 и 3 унции. Пропускные кольца SIG. Рукоять комбинированная. Вес удилища 219 граммов. Рекомендуем использовать это удилище с катушкой «Флагман Легенд», «Шерман» или другой бейтранерной катушкой небольшого размера. Флагман Сквадрон Фидер Матч 4000. Надежная и долговечная катушка классической заднефрикционной компоновки. Прочный поликарбонатный корпус и ротор способны выдерживать значительные нагрузки, которые неизбежно возникают при работе с тяжелыми кормушками и вываживании крупной рыбы. В матчевой ловле эта катушка найдет свое применение прежде всего при ловле карпа на коммерческих водоемах, где востребован запас прочности. В данном случае низкая редукция 4,6 к 1 будет выступать плюсом, а не минусом, так как при ловле крупной рыбы, как правило, забросы выполняются не слишком часто, а тяговые характеристики при вываживании весьма важны.
Катушка комплектуется дополнительной алюминиевой шпулей уменьшенной лесоемкости. Механизм катушки собран на 5 шариковых подшипниках плюс обгонная муфта моментального антиреверса. Ротор катушки имеет прекрасный баланс и не вызывает вибрации при вываживании. Увеличенный ролик лесоукладывателя имеет конфигурацию, препятствующую перекручиванию лески или шнура. Рекомендуем использовать эту катушку на фидерных удилищах серии «Сквадрон». Сейчас я покажу вам, как проводить закорм. Для этого мы заводим оснастку на предполагаемое место ловли. С помощью специального оборудования закрепляем штекер по ориентиру. Но в данном случае ориентир у нас это вот это дерево напротив. И просто забрасываем под кончик удилища шары с прикормкой. Учитываем течение, шары сносятся, поэтому чуть-чуть в сторону. Інтенсивно прикормивши місце лову, рибалки у передчутті цікавої та захоплюючої риболовлі. Існує чимало легенд про виникнення цієї річки. Здебільшого вони пов'язані з трагічною долею дівчат на ім'я Горинь, які не хотіли виходити заміж за нелюба або загинули від рук завойовників. Насправді ж назва річки пов'язана із її витоком у Кременецьких горах, що на Волині. Мовляв, Горина річка. Саме так раніше вона і називалася. «25 грамів поплавочок. Ловив будемо на опариша. Один беленький, один красненький. Сделаем пробную проводочку. Посмотрим, как у нас рыбка отреагировала на нашу прикормочку. И рыбка есть. Резина амортизирует. Рывочки резко тоненькие. Густерочка. Красавица. Садочек я. Опять один беленький. Один красненький. О, живые опарыши. Плоский поплавочек нам позволяет придержечку сделать. На него не так влияет течение, как на обычный поплавок. И мы на месте можем задержать. Оп, поклевочка. Оп, и опять рыбка сидит. У кого-то она уже сорвалась, эта густерка. Володя, вот мы ловим
штекером на течії. Штекер – це, очевидно, найбільш уловиста снасть з поплавочної лови, да, так? Да, да, да. І на спокійній воді, на ставку, там одна специфіка, на течії, да, да, набагато складніше це робити, да, так? Тут приміняються спеціальні поплавки, да, важкі, які стоять чітко проти течії, так? Да, да, да. І скільки грам? Ну, от цей поплавок 25 грам. 25 грам, да, так? А на такій течії може бути ще більше? Так, да, на такій течії от, навіть 40 грам і то не стоїть. Ти притримаєш таким чином, щоб строго вертикально. Да, щоб антена розполагалась строго вертикально, да. Якщо я відпущу, то есть быстрее поплавок пойде. То він завернеться туди, в да, ту сторону. Да, то завернеться, да, антена в сторону течения. А будет. Якщо сильно притримаєш, то сюди завалиться. Да, сюди завалиться. Вот надо подобрать такую оптимальную проводку, придержку, щоб антена ровно шла. А як веде себе насадка, власне? Вона як іде? По дну, над дном? На по дну йде наживка, по дну, а група грузил, яка називається підпаском, вона прямо коло самого дна. На Горині риба може клюнути люба, так? Це може бути от щука, як тільки що в нас попалася, да, і зірвалася. Да, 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 да. Галавль, лещ, густерка і навіть верхоплавка, ми бачимо, клює, так? Да. От саме це, вроді би, важка снасть, але вона і делікатна дуже, так? Да. Ми бачимо мельчайшу покльовочку, так? Да, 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 да. От як ми вибирали місце? Чому саме тут ми сидимо, а не там 50 метрів вліво, вправо? От яке тут дно, рельєф? У нас тут, виходить, русло посередине реки, ровная площадка, и при закорме шары удерживаются в одном месте, то есть в том месте, где мы их положили, там они удерживаются, не скатываются. Ракушняк там, этот ракушняк также придерживает наши шары, поэтому мы выбрали это место. Ну, у нас тут площадка. По-перше, ми розраховували для... на довжину штекера, правильно? Ну, так, да, щоб... да, да. Хоча можна укоротити длину штекера, то можна укоротити. Бровочка укоротити. У нас починається тут через метрів 8-9, да, правильно? Так, да, так, да, так. Да, да. Бровка починається раніше, але бровка, вона покрита корягами якими-то. І от рибка у нас є. Ось якраз, да, покльовочка. Небольшая рибка. Ми бачимо по розтяжці гуми, так? Да? Да, да, да. Ну, вона в руку віддає, звісно. Тут чувствуєш, коли там сидить риба, то... Тут чергова густерочка. Да, одна густерочка поки бере у нас. Ну, таку ми можемо брати вже в руку, на грудь, як говорять. Недоторкана свіжість ранку, прозорість повітря, роса на травах. Кожен рибалка бачив цю красу і знає, навіщо прокидається в досвіда. Дійсно, що може бути приємніше кількох годин, проведених наодинці з природою і самим собою в атмосфері тиші і спокою, коли повітря лише зрідка наповнюють пташині трелі. Є рибка. Є, чувствується. Ну, треба призвичаїтися, Володя, до таких покльовок, да, вони делікатні. Да, і... сьогодні рибка не дуже нас балує покльовками. Покльовки. І все в основному густера, да, у нас? Да, така? Густерочка. Горинь, взагалі Горинь, це дуже така унікальна ріка. Тут разнообразие риби удивляє. От, допустим, Мирон Усач, місцей називають Марена. Марена. Да, Мирон Усач. От большое количество тут, и он часто попадается в уловах. Это очень крепкая, сильная рыба. Карп, карась, вот щука, сазан. Вот щука, тільки що на фідер у нас взяла. То, редкая рыба подус, это тоже, подус тоже да, есть, подус есть, и причем его тут, как и марены, очень много, по сравнению с другими реками. Ну, різноманіття риби все-таки є тут, так? А як на рахунок кількості? Ну, от кількість тут, конечно, особенно от крупная риба. Перевелась, да. Ну, это причина браконьерства. Ну, от можна відмітити, що за останні роки вода в Горині стала чистіше, так? Да. Риба смачна стала, досить якісний такий продукт, а от по кількості це просто біда. Да, біда, от як біда. Виглядає браконьєрство на Горині? Ну, дуже багато сітей ставлять, електроловів дуже багато. От крупна риба, вона от, підвержена, от вибирають крупну рибу електроловщики. Они мелкую не трогают, мелкая потом после поражения током отходит,
А крупную все они выбирают. Саме от цим браконьєрством вони б'ють по маточному поголов'ю, б'ють по ногам. То есть ту рибу, которую мы ловим тут сегодня, мелкую, это неполовозрелая рыба, и потомства от нее пока не будет. Люди, абсолютно... які ловлять тут, самі себе позбавляють хорошої рибалки за рахунок того, що не роблять зауваження, значить, некультурному риболову, не відслідковують браконьєрів. Маємо цю проблему, що риби стає все менше і менше. От ти, Володя, ентузіаст поплавочної ловлі. Ти організатор фестивалів поплавочників, чи як воно називається? Так, да, так, да, так, да, поплавочної ловлі. Який смисл в організації таких заходів? От, чому саме ти цим займаєшся? Основна ціль моя – це популяризація риболовного спорту як альтернативи віддиху, хобі. Я хочу, щоб як можна більше молодіжі увлекалась вот таким видом спорта. Ми, звісно, очікували більші трофеї. Але ж в риболовлі головне – вчитись ловити рибу і отримувати від цього неабияке задоволення.